14. Роздор строще бетонку якось складе, а льком бетонку не кладе. Я вже, наскільки розумію, десь якісь плани, навіть вже перетягнути на наступний рік. Ну, час уже ж. Бой з поставки. Ні, ну я знаю, бой з поставками цементу, але ж погодні умови вже говорять про те, що вони ж до кінця року не встигнуть. Тільки ми теж морози пройдуть, порвемо бетон. Ось бой з поставки цементу легкого? Так, легкого. Тобто льком він управляє договірною умовою? Ну, є така. А штрафні санкції, що? А стає по графіку. Ну, так ладно, поки ми написали їм черговий двого листа щодо прискорення робіт, та направили на «Укравтодор» також листа від служби «Автодоріг» з копією листа товариства «Альком» щодо сприйняття поліпшенню питань по отриманню цементу з заводів України. Цемент, який отримує товариство «Роздорстрой», вони отримують в нашому заводі на Вольшанській. Поки що таких дуже протяжних затримок немає. Вони на сьогоднішній день зробили, з урахуванням сьогоднішнього дня, буде 1,2 кілометра покриття від села Водяна Лорина в бік села Васильівське.